Отже, знову представлю. Олег Науменко, бронзовий призер чемпіонату світу з фехтування на візках. Доброго ранку. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. Вітаю з поверненням додому до Миколаєва. Я знаю, ви лише минулого тижня повернулися, так? Були на, ну, саме на чемпіонаті. Отже, ну, перше хочеться, звісно, запитати ваші враження, ваші відчуття, коли ви дізналися, що отримали бронзу. Тому що я так розумію, що не так і просто було це здобути. Так, доброго ранку. Ну, так, це було непросто, але до цього була дуже така кропітка робота, і тому ми підготувалися з тренерами, з усіма спортсменами і виступили. Ну, по крайній мере, більш-менш Миколаїв достойно виступив та представив. Ну, мені взагалі ми слідкуємо за новинами, і миколаївські паралімпійці просто неймовірно представляють завжди наше місто десь на чемпіонатах. Постійно новини, що там золото, серебро, бронза, і це дуже круто, тому що бачимо, що Миколаїв в цьому плані в спорті розвивається, так? Так, звичайно, є дуже класні у нас тренера, і, по-перше, це заслуга, мабуть, миколаївського інвеспорту, тому що завжди є допомога, завжди є прагнення, цілі, і всі роблять одну справу, і добре, що у нас так виходить. Угу. Розкажіть трошки про себе, чому ви вирішили саме фехтуванням зайнятися? Дуже цікава ваша історія саме. Ну, по-перше, я сам не миколаївець, я з Луганської області, і там немає фехтування. І коли я до цього займався ще баскетболом, ще коли жив у Донецьку, то для себе вирішив щось нове, тому що я завжди прагнув попасти на Паралімпійські ігри, а, ну, скажу прямо, що з баскетболом це не дуже була така реальна ціль, ну ідея, тому що, ну, дуже більш-менш слабка команда була. І тому я вирішив для себе змінити вид спорту і вирішив, подивився, поспілкувався з тренерами, спортсменами національної збірної. І вони мені запропонували саме миколаївського тренера, який вже до цього підготував паралімпійського чемпіона, це Андрій Камар. Ну, тому я вирішив, не вагаючись, переїхати в Миколаїв. І я вже тут 6 років займаюся стає. Це дуже круто, що ви вибрали саме Миколаїв, тому що дійсно у нас дуже класні спортсмени. Що найскладніше, можливо, для вас в цьому спорті? Тому що у кожного якісь складнощі бувають. Ну, я вам так одразу не відповім, не знаю, багато є складнощів, але не треба на цьому, як би, треба краще не на складнощі, а більш на позитивні емоції. Тому я така людина, що більш на позитиві якось передуваю свої. Розкажіть трошки про сам цей чемпіонат світу. Він був в Кореї, так? Якщо я не помиляюся, місто Чонджу. Якщо я не помиляюсь, то так. Розкажіть, які команди також були представлені, окрім миколаївських також спортсменів? Хто, які міста, країни були? Ну, так, це був чемпіонат світу, я так одразу не можу сказати, але майже всі європейські країни були представлені, та й, ну, з усього світу, а Україну представляли з Миколаєва, з Харкова, Львів, Київська область, ну, багато спортсменів. Наша делегація складалась більше, ніж 20 людей, і якщо я не помиляюсь, то около 10 медалей ми привезли з чемпіонату світу. Слухайте, це просто круто, неймовірно, що Миколаїв так і взагалі Україна розвивається в цьому виді спорту. Ви так були в одиночних, так, я так розумію, фехтування? В одиночним, так, я завоював бронзу на шпазі, потім ще у мене було в одиночному віді це рапіра, я зайняв 5 місце. Для мене це особистий рекорд на рапірі, це 5 місце, найкращий мій результат за всю мою кар'єру. Потім ще була командна шпага і командна рапіра. До речі, наш спортсмен, мій друг Мітя Сереженка, він став чемпіоном у складі національної команди збірної собистів. Вони
перше місце виграли. Після чемпіонату світу куди далі? Які, можливо, майбутні? Попереду у нас десь через місяць буде чемпіонат України. Потім у нас останній виїзд в Амстердам у цьому році. Ну, а найголовніше за рік – це найголовніший виступ – це Паралімпійські ігри. Тому в мене ще є рік, щоб в моїх планах залишити шпагу на тому рівні, трошечки, може, підтягнути. Ну і рапіру треба, я по собі відчуваю, що вона в мене потроху починає, бо вона стояла на одному місці. А зараз я по собі відчуваю, що я трошечки прогресую, тому треба тримати цей темп і підготуватись на... Це дуже круто. Я вам бажаю також успіху, щоб все вдалося. І, можливо, від вас декілька слів від чемпіону світу нашим миколаївцям зранку і якоїсь мотивації для того, щоб розвиватися в спорті, можливо, або в іншій справі. Ну, я всім якби бажаю не те, щоб не опускати руки, а просто насолоджуватись життям, робити добрі справи, бути людьми. І робити все не тільки для себе, а й для всіх городян. Тобто трошечки позитиву і все буде добре. Дякую вам, дякую, що завітали. Бажаю вам успіху далі на майбутніх, саме на чемпіонаті України, так, щоб все вдалося, і, звісно, на Паралімпійських іграх Олімпійських. Олег Науменко, бронзовий призер чемпіонату світу з фехтування на візках, сьогодні був у нас в гостях. Поспілкувалися із чемпіоном, ви отримали мотивацію, тому дійте, більше позитиву, і тоді все вдасться.